Управління освіти, молоді і спорту передає котельню, що знаходиться на території Смілянської гімназії імені сенатора та перебувала у цього закладу на балансі, комунальному підприємству КП «Сміла Комунтеплоенерго». Про це йшла мова на постійній депутатській комісії, що розглядає питання соціальної сфери. Планується, що «Сміла Теплокомуненерго» буде використовувати дану котельню і встановити там досить такий потужний твердопаливний насос, який буде працювати. Планується, що потужність ось цього встановленого насосу буде становити 800 кВт. Тобто він дасть можливість котла. Тобто він дасть можливість опалювати і саму гімназію, і приміщення колишнього ліцею. На сьогоднішній день гімназія опалюється від котельні номер 1. Тепла недостатньо, тому що там досить такі високі потолки, в середньому десь 4-7 і десь до 5 метрів. Фактично для того, щоб опалити це приміщення, треба, щоб пішла подача тиску до 4 атмосфер. Наразі котельня номер 1 забезпечити таку подачу тиску не може. До такого рішення прийшли, уточнила заступник міського голови, з метою покращення ефективності роботи теплопостачального підприємства та покращення теплового режиму у двох будівлях. Котельня, яка опалює колишнє приміщення ліцею і гімназії, це кінцева точка. Тому велика подача і шлях великої подачі. Велика подача. Через те там обрізається, а тут є котли, які можуть встановитись, і через те тут буде без питань ця котельня буде працювати. Депутатська комісія таке рішення підтримала. Тепер остаточно це має бути затверджено на черговій сесії Смілянської міської ради.